Ми з сьогоднішнього дня оголосили збір коштів на втілення скульптурної композиції в життя. Скульптурна композиція буде в натуральну величину, хлопчик бронзовий. З квіткою сидить, чекає дівчину на лавці під вуличним ліхтарем. Розміщення цієї скульптури ми ще погоджуємо. Скульптура має бути виготовлена в бронзі, її вартість буде 680 тисяч. Ця ціна майстра.